Дітлахів навчають, як берегтися від вибухових пристроїв. Це питання особливо актуальне у нинішніх умовах війни. Сьогодні рятувальники провели один з перших таких уроків на Київщині. Дітворі наочно продемонстрували, як виглядають міни, снаряди та гранати, і розказали, що треба, а що не треба робити у разі їх виявлення. Мій дядя на сьогоднішній день на війні під Дебальцевим. Мій тато і мама відправляють йому їжу і боєприпаси, одяг і все наступне. От відправляють йому почти кожен день. Сьогодні Денис приміряв справжній бронежилет, такий, як у його дядька військового. А ще побачив гранати, набої і навіть снаряди. Щоправда, вже знешкоджені. Їх дітлахам броварських шкіл привезли показати рятувальники. Не тільки показати, а й розповісти про небезпеку, яку можуть таїти у собі подібні предмети. Смотри, тут називається граната. Вот это, она когда разрывается, вот эти все кусочки разлетаются, вот эти все, она ломается, вот эти кусочки разлетаются, они могут человека убить. Если такую штуку где-то увидишь, руки никогда не бери. Позовешь взрослых, хорошо? На такий урок безпеки дітлахів зібралося майже півтисячі. Окрім мін та снарядів, їм показали ще й роботу рятувальників і справжню пожежну техніку. Організатори переконані, так дітям буде легше засвоїти сказане. Схоже, подіяло. Не трогать. Позвати взрослих. На зустріч приїхав і справжній бойовий полковник. Він щойно із зони АТО. Петро Кисельов запевняє, там подібні, тільки вже справжні бойові снаряди доводиться вилучати тисячами. Тамтешні діти вже принаймні знають, що навіть підходити до них небезпечно. За цей період там вже вилучено і знешкоджено більше 15 тисяч вибухонебезпечних предметів. Так, да, на жаль, вони ще лишаються, знаходять, і тому наші підрозділи працюють і на сьогоднішній день. Основні наша задача на сьогоднішній день – на територіях мирних провести ці заходи, щоб кожен школяр, кожен громадянин знав, як себе вести, якщо знайшов, або побачив, або почув, що десь знаходиться вибухонебезпечний предмет. Це одне із основних на сьогоднішній день питань.